Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. На часі новини оперативно про ситуацію в країні журналісти «Фактів», СІТВ та «Вікон СТБ». Латвія передає Україні весь свій флот гелікоптерів. Про це заявив прем'єр країни Крістіаніс Каріньш на міжнародній конференції з відновлення України в Лондоні. Латвія вже надала Україні лише військової допомоги на понад відсоток свого ВВП. Зокрема, передала всі зенітно-ракетні комплекси «Стінгери», які мала. Рішення про це ухвалили ще до початку російського повномасштабного вторгнення. Крім того, Латвія продовжує тренувати українських солдатів та надавати боєприпаси і безпілотники, а ще надає гуманітарну та фінансову допомогу. Латвійський прем'єр зазначив, що його країна ніколи не мала ілюзій щодо агресора Росії і наголосив, що необхідно ще збільшити підтримку України, а також якнайшвидше прийняти до ЄС та НАТО. Якщо така маленька країна, як Латвія, може витрачати більше відсотка нашого ВВП на допомогу Україні, зможуть інші. Ми не найбагатша нація, але ми чудово розуміємо, що це потрібно робити. Всі наші ракети «Стінгер» зараз в Україні. У нас є флот гелікоптерів. Їх зараз перефарбують, щоб вони були придатними до використання і мали гарний вигляд. І ми одразу відправимо їх в Україну. Нагадаю, у Лондоні на міжнародній конференції Сполучені Штати заявили, що виділять Україні 1 300 мільйонів доларів на відбудову інфраструктури. Британія обіцяє понад 300 мільйонів доларів. Крім того, під гарантії Британії Світовий банк надасть Україні 3 мільярди доларів кредиту на фінансування роботи держустанов, зокрема шкіл та лікарень. Європейський інвестиційний банк виділить на лікарні, школи, транспортні мережі та водопостачання 840 мільйонів євро. І це далеко не повний перелік. Президент Володимир Зеленський, який виступив на конференції онлайн, подякував друзям і союзникам і зазначив, попри всі виклики, Україна не тільки протистоїть навалі, але й виконує свої економічні зобов'язання перед світом, постачає зерно та електроенергію. Глава держави окреслив 5 напрямків, в яких Україна почала створювати основи для миру. Йдеться про потенціал єдності, стабільності, зростання, безпеки і п'яте – це потенціал демократії. Ми з вами і саме зараз здатні захистити життя і подолати руїни після російської агресії так, щоб перекрити шлях для зла, тобто для будь-яких нових агресій. Очі світу дивляться на нас і на те, чи переможемо ми російську агресію саме так, як заслуговує перемогти свобода. Тобто без компромісів щодо наших з вами цінностей. І я дякую кожній державі та кожному лідеру, які підтримують нас саме так, як захищала би свої життя та свободу. Обережно, тепер мін ще більше внаслідок підриву Каховської ГЕС. Йдеться насамперед про небезпеку на південному узбережжі. Про це заявила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Вона наголосила, що наслідки російського теракту критичні. Евакуаційно-рятувальна операція триває. На лівому окупованому березі Сили оборони України теж намагаються надавати допомогу місцевим жителям та евакуйовувати їх. Усі ці заходи поки що відбуваються в режимі абсолютної інформаційної тиші, адже росіяни стріляють у спину, навіть коли вдається рятувати і представників, і їхніх підрозділів. На лівобережжі вода спадає, окупанти збирають тіла загиблих від підриву Каховської станції людей і відправляють у невідомому напрямку. Про це повідомив голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За його словами, ніхто не може порахувати, скільки саме тіл людей родичі привозять у лікарні. У причину смерті вписують різні діагнози, аби лише не утоплення, щоб не фіксувалися жертви саме їхнього теракту, аби традиційно приховати свої злочини. На його думку, кількість жертв, зокрема загиблих, може бути дуже великою. Однак українська влада не може це зафіксувати, бо немає доступу на ту територію. Тому поки що офіційно 11 загиблих в Олешках і стільки ж в Голій пристані. Водночас, коли спадає вода, видно і катастрофічні руйнування будинків. Каналізаційні системи в центральній, східній частині у воді. Газу та електропостачання в більшій частині немає. На Запоріжжі через обміління Дніпра після підриву терористами Каховської дамби з'явилися цілі ланцюжки острівців, якими можна пішки дійти до середини річки. Повноводні колись затоки перетворились на півпустелі. Нагадую, користуються чорні копачі, які із металошукачами блукають мілиною в пошуках цінностей. Та це, попереджають посадовці, може загрожувати чималим штрафом, бо навіть кримінальною відповідальністю.
Ось така нині одна з заток Дніпра на околиці Запоріжжя. Корабель, що був за місцеву принаду та плавучий причал, заклякли у піску. Замість глибокої бухти тут лишилось кілька ставочків, купи сміття та мертвих мідій. З друзями сюди приїжджали, рибалили. Пан Олег привіз сюди свою малечу роздивитися, що лишилось від затоки після різкого обміління Дніпра, унаслідок підриву терористами Каховської дамби. Дивитися на цю напівпустелю йому моторошно. Все опустошилося, далі нікуди. А це центральний запорізький пляж. Пан Олександр твердить, на його погляд, вода тут упала метрів на 4. Отут я ловив рибу, ось отут стояв. Посеред річки, каже чоловік, з-під води визирнули пороги, яких люди не бачили з часів побудови Дніпрогесу. А ще, згадує, більш як півстоліття тому тут була вишка для стрибків. Тут вишка стояла, 10-метрова, і от там люди сиділи. Дивились, як пірнали, тут був басейн десь 50 метрів, проводили змагання. Це, ну, десятиріччя отак вода стояла. А це дикий пляж біля набережної магістралі у середмісті. Тут уже утворились острівці суходолу, якими можна дійти до середини Дніпра. Подекуди досі можна вгледіти мисливців за артефактами, які блукають берегом із металошукачами. Історики твердять, на берегах Дніпра нині є 15 загальнонаціональних культурних пам'яток. Тож посадовці попереджають, чорні копачі зі спецобладнанням, які ринули шукати коштовності, можуть наробити собі та державі лиха. Якщо там немає дозволів, які надається міністерством, там немає наукових експедицій, все це незаконно. Відповідно, всі ці дії караються згідно нашому законодавству штрафами. Це від 67 тисяч гривень до 114 тисяч гривнів, або вже в залежності від того, наскільки нанесено збитку, може бути наступати і карна відповідальність. Рівень води на найнижчій ділянці Дніпра нині постійно коливається і нижче допустимого майже на 2 метри. Та люди все ж сподіваються, що вода колись повернеться у звичні береги. Хочемо надіяти, що все-таки ж вода зайде, все воно встановиться, але не знаю. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини. На відбудову знищеної окупантами Ізюмської лікарні потрібно 30 мільйонів євро. За ці гроші можна відновити медзаклад і закупити обладнання, повідомив начальник Харківської облвійської адміністрації Олег Сінігубов. Однак хто відновлюватиме медзаклад, поки не визначилося. Також в Ізюмі потрібно негайно відремонтувати майже 1000 житлових будинків і відновити систему опалення. Початок березня минулого року. За Ізюм точаться важкі бої. Російська армія скидає на місто бомби. До лікарні одного за одним везуть поранених, але медзаклад зруйнований. Лікарі облаштовують операційну в підвалі. Хлопчика років 10 оперували одним із перших. Уламки снаряда посікли тіло дитини, поранили голову. Вийшли з бомбоубіжища, іди приготовить, попала. Снаряд РФ, ДРГ. Смотри, он, видишь? Бігають, міни кидають. Охочеться на нацистів. Серед невеличкої команди медиків, які оперують хлопчика, Юрій Кузнецов. За кілька днів медзаклад все ж евакуюють. А Юрій на 2 місяці лишиться тут єдиним лікарем. Загалом за час окупації разом із колегами надали допомогу понад 800 людей. Прооперували більш ніж 360. До самого краю. Це вдоль стіночки, у нас тут знаходились пацієнти. Це зараз він дивується, як через усе це пройшли. Безупинно доправляли поранених, спав по 1,5-2 години на добу. Бувало, що медсестра виконувала 2 ролі одночасно. Була й за операційну асистентку, і за анестезіолога. Чесно вам хочу сказати, що зараз я назад озираюсь і думаю, як це і витримали ми. Зараз Юрій Кузнєцов працює лікарем у травматологічному відділенні. Його пацієнти через один із відірваними частинами тіла. Росіяни продовжують калічити та знищувати українців навіть після деокупації. Їхав на роботу 5:30 утра між Докунями і Олександровкою. Найшов, запав. Ну, лежав на обочині, запав. Я його вирішив убрати. Ну і вийшло так, витягнув кольцо, і воно одразу в руках бахнуло. Травматологічна операційна, в якій мав би працювати, зруйнована. Після авіанальотів частина Ізюмської лікарні в руїнах. Довелося об'єднувати відділення, ділитися приміщеннями, розповідає меддиректор Богдан Бережний. Все це знищувалося на їхніх очах. Каже, пам'ятає, як самого ледь не вбило. Гул наріс дуже сильно, ну, вогняну кулю. Я присів, і двері за мною вилітіла.
Після деокупації про Ізюмську лікарню дізналися далеко за межами України. Збирали всім світом гроші на відновлення. Відомі актори і музиканти задонатили 250 тисяч євро. Благодійники з України і з-за кордону завезли обладнання, медикаменти. Тепер треба відбудувати лікарню. Шукають донора на міжнародному рівні. За нашими підрахунками, кошторис відновлення близько 30 мільйонів євро. Це і медичне обладнання, і сам ремонт, саме відновлення. Власне кажучи, цього медичного закладу як комплексу. В Ізюмі майже 1000 приватних будинків і багатоповерхівок потребують негайного відновлення. У міській адміністрації розповідають, обрали кластерний підхід. Це не просто ремонт будинків, а реконструкція прилеглих територій, облаштування навчальних закладів. Також закуплять 10 модульних котелень, які опалюватимуть багатоповерхівки. Зараз в цей проєкт включено близько 10 багатоквартирних будинків, один дитячий садочок, дві школи. І можна сказати, що до війни в цих багатоквартирних будинках проживало більш ніж 1000 місцевих мешканців. Будинок, де живе пані Тамара, відремонтують одним із перших. Її квартира постраждала від вибуху, а сусідню знесло повністю. Внутрішнього вікна немає, винесено двері, теж розбиті. А ця школа, хоч і менше, ніж інші, постраждала від авіанальотів і ракетних ударів, варварськи пограбована. Під час окупації тут квартирувалася російська армія. Покрали не тільки комп'ютери, зняли лінолеум, двері і навіть зрізали батареї. Було зрізано повністю систему опалення. Це така ситуація по всіх кабінетах. І це при тому, що самі ж росіяни заявляли, відкриють цей ліцей для навчання за російською програмою. Але, на щастя, Збройні сили зруйнували їхні плани. Повністю знищена бібліотека навчального закладу. Вивезені всі підручники. У школі є укриття. Це важлива умова для відновлення закладу, каже директорка. Його відремонтують і щойно буде безпечно, запросять дітей на навчання. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв. Факти. СІТВ. Єдині новини. У 97 вдруге вимушена переселенка і знову через війну. Діана Умеренкова пережила Другу світову. Нині змушена була тікати з Харкова через російського агресора. Попри поважний вік, жінка активна, без діла не сидить ні хвилини. У Черкасах з німецькою перекладає книжки. Чи важко зважитись на переїзд у 97? Ірина Цимбалдар. Діану Олександрівну застаємо у гуртожитку одного з черкаських вишів, де вона нині живе, за книжкою. Жінка перекладає з німецької про життя Єлизавети II. Працює по 2 години на день. Я її повністю прочитала без словаря, тому що в мене словаря не було. Потім вона мені словарь прислала. Перевожу, там, сравнюю щось. Ну, коротше говоря, аналізую. Діана Умеренкова народилася в російській Твері. Все життя викладала німецьку. В школі, у військовій академії Твері, потім у військових вишах Харкова. На початку повномасштабного вторгнення звідти із донькою змушені були тікати від російського терору. У мене болить душа. Бо я дуже обідна. За те, що я русський народ. Спочатку евакуювалися на Закарпаття, а потім, коли виш, де працює донька Ксенія, перебазувався до Черкас, перебралися сюди. У Харкові місяць жили під обстрілами. Взриви не прекращались. Ми не спали, не їли. От я мамочку обніму, на неї лягу, тут телефон, все це гримить, пролітають самоліти, ракети. Ракета одна взорвалась возле нашого дому. Цок і стекол ні. Діані Олександрівні 97. Під час Другої світової, після звільнення міста, у 15 років працювала на військовому заводі. По 12 годин поспіль виточувала міни на верстаті. До того, під час окупації Твері німцями на 3 місяці втекли в село. Але звільнене місто ворог уже не обстрілював, на відміну від нинішніх російських загарбників. Нас не бомбили, нас не обстрілювали. От цим дуже сильно відрізняється ця війна той. Тобто, несмотря на те, що тут, як говориться, нет військ, навіть близько від Харкова, тим не менше, от нас бомблять кожен день. Мама і донька Умеренкови донатять на ЗСУ. А Діана Олександрівна у свої 97 сама ходить у магазин і готує для родини. Я буду варити суп. Завтрак, обід і ужин – це кожен день я готую на 3 чоловік. Секрету довголіття жінка немає. Каже, вона потрібна своїй родині, задля неї і живе. А ще чекає перемоги і хоче повернутися додому в український Харків. Ірина Зима, Сергій Дністрян. Факти. СІТВ. Єдині новини. Більше новин за 15 хвилин. І далі розмовна студія з Яною Брензою.